этот город самый лучший город на земле. Он как будто нарисован мелом на стене. Нарисованы бульвары, реки и мосты, разноцветные веснушки, белые банты. Этот город, просыпаясь, смотрит в облака. Где-то там совсем недавно пряталась луна. А теперь взрывают птицы крыльями восход, и куда-то уплывает белый пароход. Этот город не похожий ни на что вокруг, улыбается прохожий и за пять минут, помогая человеку верить в чудеса, распускаются фонтаны прямо в небеса. Я не знаю, где еще на этом свете есть такая же весна. Я, пожалуй, отпущу попутный ветер и останусь навсегда. Голубые тротуары, синие цветы, ярко-желтые трамваи, розовые сны. Он как будто нарисован мелом на стене. Этот город самый лучший город на земле. Я не знаю, где еще на этом свете есть такая же весна. Я, пожалуй, отпущу попутный ветер и останусь навсегда. Я завжди молюсь за те, щоб Господь благословляв сім'ї нашого міста. І я не хочу нічого більше говорити, я лише хочу помолитися за вас, за ваших дітей, чоловіків і дружин. Якщо мені дозволите, буквально одну хвилину хочу благословити вас. Отче наш Небесний, ми славимо Тебе. І щиро дякуємо за це свято, за цю можливість ще раз сказати, що Ти, Господи, сотворив все, сотворив сім'ю. Благослови, Господи, нас. Благослови кожну сім'ю цього міста, Господи. Благослови чоловіка, дружину, дітей. Дай злагоду, розуміння, повагу і любов. Допоможи нам прощати один одного, щоб справді, Господь, проява Твоєї любові, як Ти простив нас, вона була явна і очевидна. Ми молимо Тебе, дай нам показувати добрий приклад нашим дітям. Відношеннях між чоловіком і дружиною, щоб ця любов і повага, вона була видна для них, і вони хотіли одружуватись, вони хотіли створювати сім'ї. Молю Тебе, Господи, збережи, не дай розлучуватись, не дай приводити один до одного до чвар, робити рани в серці. Помилуй нас, Бог. Хай Твоя буде ласка, щоб в цьому місці були міцні сім'ї. В нашій державі були міцні сім'ї. Щоб держава наша була міцна. Тому що Ти, Господь, благословив, щоб сім'я Твоя, яка є Тобою народжена, Тобою благословена, на ній будувалась Твоя держава. Господь, благословляю і молю Тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляю вас. Хай допомагає вам Господь. Моліться один за одного. Поважайте, любіть один одного. І я знаю, що ваші молитви Бог завжди чує, бо ви Його діти. А Він, так написано в слові, Він є Отець, Батько. Хай Бог благословить і буде з вами на цьому святі. Я хочу подякувати всім організаторам цього чудового свята, всім житомирянам, які були присутні і брали активну участь в цій події. Але я не можу не сказати про одну особливість цього чудового свята. Це свято об'єднує всі покоління. І це дуже важливо в Україні. Якщо є, на цьому святі присутні матусі, дадусі, бабусі, дідусі, ваші родичі, і я закликаю вас, просто щоб ви більше приділяли часу своїй сім'ї. Адже наша організація, яка інформує населення про негативні явища, які існують, на жаль, ще в нашому суспільстві, ми знаємо, що тільки в дружній сім'ї, тільки в здоровій, морально, духовній сім'ї зростають здорові діти. Це здорові.
здорове майбутнє нашої нації, нашої країни і нашого Житомира. Я вас закликаю, почніть це робити вже сьогодні. Зі святом нас всі! Зараз така тенденція, знаєте, однополі браки, і це дуже, звісно, неприємно. А взагалі такі свята вони показують, що потрібна мама, папа, щоб були. Бесподобно. Молодці, всі молодці. Очень чудесно, просто що ребенок маленький, то йому ще, знаєте, так, ну все одно, видите, яка, внимательно розсматриває дітей. Обязательно. Не только Житомиру. Я думаю, всем городам надо. Чтобы люди дружнее были, добрее. И это радость, когда семья є. Ми, як сказати, ми теж прийомні діти. Ну і я знаю, що без сім'ї це тяжело. Потім світ діти. Дуже цікаво. Кругом везде все інтересно. Дітям інтересно. Додому не хочуть йти. Все дуже добре організовано. І діткам весело. А чи потрібно такі свята взагалі проводити? Потрібно, потрібно чаще проводити, сім'ю зближує і це, досуг можна, ну, з дитиною добре провести. Нормально. Все здорово? Да. Да. До себе багато конкурсів. А ви вже всі конкурси програли? Ні. Да. А але що хочу. Що саме сподобалось? Що найбільше? Найбільше сподобалось там, де квіти були. Мамам квіти ділять. Там веселий конкурс і мамам радість. Ми вже третій раз на цьому святі. Подобається тут всі з дітьми, що тут всі батьки разом, що майже всі пари з дітьми, майже всі пари посміхаються і радіють. Тут всі радіють,
приносить радість всім людям. Ну, я не бачу людей, то що плачуть, ну, їм не приноситься радості, і вони протестують проти цього свята.